Продовжити тему роботи української делегації у Вашингтоні ми запросили до студії заступника голови адміністрації президента України Ганну Герман. Дуже дякую, пані Ганно, що знайшли час на такому напруженому графіку. Отже, під час саміту Україна зобов'язалась перше – це перевести свої реактори на низькозбагачувальний уран і віддати весь свій високозбагачувальний уран. Як відбуватиметься цей процес передачі урану і чи отримала Україна якісь додаткові гарантії безпеки? Ну, насамперед, я хотіла би не погодитися, якщо дозволити, з вами, коли ви сказали про те, що Україна зробила велику послугу адміністрації США. Україна насамперед, як держава, котра пережила Чорнобиль, зробила велику послугу собі і всьому світові. Тому що Україна, як ніхто, знає, що таке Чорнобиль, знає, що таке, знаєте, некерована атомна енергія. І сьогодні, до речі, під час зустрічі з генеральним секретарем ООН, а вона щойно закінчилася, президент Янукович ставив питання про те, щоб ті країни, які взяли на себе певні зобов'язання з допомоги по добудові укриття, згадали свої зобов'язання і все-таки заплатили Україні, бо 24 роки незабаром ми будемо відзначати Чорнобилю, а ті держави, які зобов'язалися допомогти Україні, досі цього не зробили. І досі ніхто про це не говорив, бо генеральний секретар ООН каже, я навіть не знав, що хтось ще щось винен Україні. Вони відразу домовилися про зустріч, генеральний секретар погодився приїхати до України, домовилися про проведення спільної великої конференції до 25-річчя Чорнобильської катастрофи. І відбулася досить важлива розмова. Відразу президент також домовився про зустріч з керівництвом МАГАТЕ, щоб вони теж у свою чергу давили на ті країни-боржники, щоб вони допомагали. До речі, це питання вчора президент ставив і перед президентом Обамою. І Обама сказав, що він зробить все для того, щоб Україна таки отримала ту допомогу, і щоб країни, які зобов'язалися, допомогли їй. Тому такий крок доброї волі України на цьому саміту – це насамперед крок, подиктований тим гірким досвідом, який має наша держава. І тому мені прикро було чути, що ви розцінюєте це як послугу адміністрації Обами. Мені справді було це прикро чути. Це насправді як частково як послуга Обами, це звичайно послуга собі. Я думаю, що це послуга світу. Я думаю, що та ініціатива Обами, з якою він виступив, це теж величезна послуга світові. І ті президенти, які зібралися, і президент Медведєв, який теж підтримав, і ініціативи Саркозі, дуже цікаві, до речі, які президент і Медведєв підтримав, і президент Янукович. До речі, президент Янукович сьогодні зранку мав розмову з президентом Саркозі, власне, з цього приводу. І також відбулася розмова вчора ввечері з Ангелою Меркель. Ми мали взагалі дуже багато цікавих двосторонніх контактів, які вплинуть на утвердження України в світі. Я якраз хотіла, я думаю, що ми, що це справді велика послуга. Всім із світу, загалом і світ це оцінив насправді. А президент України вчора повідомив про також успішні переговори з Міжнародним валютним фондом. Про які суми запозичень йдеться і чи ухвалення бюджету є однією з умов надання на і ухвалення бюджету, і дефіцит бюджету в 6%. І ми показали, як ми можемо добитися, тому що це значить, що ми маємо скоротити дефіцит бюджету наполовину. Президент показав, як він це зробить. Є домовлення про те, що через кілька тижнів буде утверджена нова програма співробітництва з МВФ. Ці хвилини, коли ми з вами розмовляємо, наші фахівці вже працюють з МВФ. Зараз президент буде після свого виступу на саміті зустрічатися з Світовим банком. Йдеться про досить суттєві транші. Не будемо наперед загадувати, щоб не наврочити, але в МВФ я чула, що це потриває 2-3 тижні, можливо, місяць. Усі ці процедури, які треба відновити, і які треба, програму, яку треба затвердити, лист від України, який треба заявку подати до МВФ. Так виглядало, що ця зустріч є досить результативною. Чи це є нова програма МВФ, чи це є продовження старої? Так, це є нова програма МВФ. Про відновлення старої не йдеться, йдеться про відкриття нової програми МВФ. Дуже важливе питання, ви згадали
говорили про зустріч з президентом Медведєвим. Сьогодні Віктор Янукович зажадав відповіді від президента Медведєва щодо ціни на газ. Про що ще йшлося на зустрічі з президентом Російської Федерації? Ну, насамперед йшлося про наступний візит президента Медведєва 21 квітня, який відбудеться, про програму цього візиту, про те, що можна буде під час цього візиту обговорювати. Я знаю також, що президент України зараз думає про те, як підняти ціни на оренду російських військових баз на Чорному морі. І це теж буде темою їхніх майбутніх розмов. І про це теж вони говорили сьогодні. І взагалі ті зустрічі, які президент Янукович провів тут, у Вашингтоні, дали нам, знаєте, такий досить поважний фундамент для дальших кроків, для дальшого просування України вперед в подоланні кризи з допомогою і з участю багатьох наших стратегічних партнерів, в тому числі Сполучених Штатів Америки і Росії. У нас, на жаль, лише 30 секунд. Я хотіла ще одне запитання задати. Тут в газеті Washington Post вчора з'явився лист кореспондентів телеканалу TVI, які скаржаться до Віктора Януковича, які скаржаться на репресії проти них. Чи знаєте ви про цю справу? Звичайно, ми говорили. Ви знаєте, що сьогодні Washington Post назвав президента Януковича зіркою саміту. І вчора вони розмовляли про це. Віктор Янукович сам зініціював цю розмову, бо зранку ми показали йому цього листа. Віктор Янукович ще раз наголосив, що він буде завжди відстоювати свободу слова, що він за те, щоб комітет парламентський зі свободи слова належав опозиції. І це було досить позитивно сприйнято. І я думаю, що це була гідна відповідь на цю рекламу, бо лист, ви бачите, платний. Так, лист опублікований у Washington Post як реклама. Дуже дякую вам і дякую, нагадаю, гостею «Голосу Америки» була Ганна Герман, заступник голови адміністрації президента України.